День вшанування учасників антитерористичної операції був започаткований у 2016 році саме у Кривому Розі з ініціативи Комітету солдатських матерів. Відтоді, 14 червня, до пам'ятного хреста у Металургійному районі приходять ветерани, батьки полеглих воїнів, представники міської влади, громадських організацій і волонтери. Квітами та хвилиною мовчання вшановують земляків, які віддали життя у війні за єдину суверенну Україну. У неділю учасники пам'ятного заходу згадували, як на Криворіжжя прийшла перша звістка про загиблого Антона Ігнатченка, про військових 25-ї окремої повітряно-десантної бригади у збитому Іл-76, загиблих у степах Донбасу і тих, кого здолали рани вже у госпіталях. По своєму сину, як розказували, не знаю, звідки в нього бралися, скільки сил і мужності підніматися і йти, стоять. У тих хлопців, які знали, що вони можуть загинути, але вони йшли на смерть, захист, тому що знали, за їхніми спинами стоять батьки, діти, дружини, стоїть Україна, яку потрібно захищати. І їхній подвиг, їхні імена потрібно пам'ятати. Валерій Катькін служив у зоні АТО із серпня 2014 року. Екіпаж його танку Т-64 пройшов шлях від Кургану, Могила Гостра, Нову й Малу Орлівки і завершив свій похід в боях під Дебальцевим. 14 червня для нього важлива дата, розповідає, на бойові завдання своїм підрозділом йшли із закарбованими у пам'яті трагедіями збитого літака Іл-76 та Іловайська. Це було початок воєнної агресії в нашій країні. Це були перші жертви, які ребята віддали своїй стране, себя для нашего будущего, настоящего. Моя танковая рота, мы тоже ребят хоронили, вот, мы видели смерть, тоже мы собираемся постоянно, просто так, для нашей памяти, чтобы осталось у нас у всех в сердцах. Більше 6 тисяч криворіжців брали участь у воєнних операціях у складі добровольчих батальйонів тероборони, військових частин Збройних сил та Національної гвардії України. З перших днів війни у місті працює штаб допомоги військовослужбовцям. На передову передається необхідна техніка, інструменти та матеріали. Важливою складовою комплексної програми соціального захисту криворіжців є підтримка воїнів та їхніх родин. До дня вшанування учасників антитерористичної операції матеріальну допомогу на загальну суму у понад 2 мільйони гривень від міста отримали 165 військовослужбовців з інвалідністю, 89 дітей та 183 члена сімей загиблих, тих, хто пропав безвісті або перебуває у полоні. Тетяна Васильєва, Євген Клусовський, Олег Каплій. Цей день.